Робота з благоустрою Сміли продовжується постійно. Так само регулярно доводиться комунальним службам прибирати непотріб, які сміляни та мешканці прилеглих ОТГ викидають у невстановлених місцях. За 2021 рік у нас ліквідовано два стихійні сміттєзвалища. Це на розі Ротондівська, Героїв Небесної Сотні та по вулиці Севастопольська. Проблема у нас залишається ділянка вздовж вулиці Трипільська. Наступного року плануємо ліквідувати ті стихійні сміттєзвалища, які там за тиждень з'являються по вулиці Трипільській. По іншим у нас контейнерним майданчикам вони накопичуються, але протягом тижня вони ліквідовуються. Це в періоди, коли у нас є крупногабарит та листя. Тобто деяка затримка є. По Трипільській ви як будете ліквідувати? Просто вивозити чи будуть якісь контейнери виставлені? Ну, це геть інше питання про контейнери. Ми будемо йти таким методом, як ми йшли на вулиці Севастопольській і на Ротондівській. Тобто територія буде облагорожена, тому що там вже сміття неможливо було так кидати. Контейнери там неможливо виставити, свого часу, як ви ще був керівником комунального підприємства, у нас стояли там контейнери на розі вулиці Уманської і Трипільської. Але постійно були приписи від Державної автомобільної інспекції. На мене, як на керівника, був складений адмінпротокол не один раз і накладений адмінштраф. Тому вони на дорозі стояти не можуть, тому ми прибирали. Інспекції, Богдан Валерійович, наступний рік, але роботу треба продовжувати в цьому році. Інспекції потрібно чергувати. Квартальним комітетом ми вже неодноразово повідомляли про те, що про графіки вивезення сміття, зокрема, з тих мікрорайонів, але все ж таки люди у нас викидають. Хоча є позитивна практика по Ротондівській, по вулиці Севастопольській. Я думаю, що в наступному році є таке бажання на місці тих стихійних сміттєзвалищ висадити квітники і, можливо, в людей зміниться. Навряд чи, але надіятись треба. А люди, вони як? Повинні біля будинків виставляти? Біля будинків. Приватний сектор біля будинків щотижня здійснюється, якщо взяти мікрорайон Гора, 10-й квартком, там щосереди вивозиться сміття, тому біля будинків виставляти. У нас проблематика єдина є там, тому що у нас межа району і міста. Село Костянтинівка, Плоске, Балаклеївська об'єднана територіальна громада. У нас деякі вулиці, які йдуть по ліву руку, вони знаходяться в Балаклеївській об'єднаній територіальній громаді. Ми свого часу проводили з ними розмову про те, що ми можемо взяти цих споживачів до себе, але тоді ще був голова сільради Костянтинівської, так робота ніяка не була проведена, хоча там вивозиться сміття з цієї територіальної громади всього-навсього раз на місяць. Якщо ми візьмемо Плоске, Костянтинівку, хоча в нас є практика по Плоскому, люди, якщо купують самостійно контейнери для збору сміття 240-літрові, укладають з нами договір, ми включаємо його в графік вивоза і заїжджаємо, тому що по логістиці нам недалеко рухатися по логістиці ми забираємо це сміття. Але всіх мешканців перевезти, це потрібно знову ж таки попрацювати з Балаклеївською ОТГ. Якщо б вони хотіли і бажали, то ми, комунальне підприємство може укласти договори і вивозити щотижня. Тому що в них, я знаю, що вивозиться тільки раз в місяці, тому раз в місяць це не варіанти, несуть, тому люди просто несуть, де є стихійне сміттєзвалище, туди і виносять. У нас є така практика, якщо ми візьмемо там вулицю Ворошилова, да, ліва сторона у нас місто, права сторона район, чи навпаки є Курчатова, я вбачаю. І Ворошилова ж так само. Чмиренка. Да, і Чмиренка. То ми, в принципі, мікрорайон Гора, ми не розмежовуємо людей на районних чи на міських, да, ми там вивозимо сміття. От якраз так називаємо царське село, там є проблематика. Було піднято питання і про великі купи листя, гілок та решти непотребу, що сміляни скидають біля контейнерних майданчиків. А як боротися біля контейнерних майданчиків з навалами? Зрозуміло, що ОСББ, хотілося звернутися і до голів ОСББ про те, щоб, звичайно, сміття, яке запаковане в мішки, воно не розлітається, це стосується листя там і іншого рослинного сміття. І це простіше було б його щоденно забирати навіть сміттєвоз, вручну кидати. Але ОСББ, я і їх розумію, що це є певна витрата коштів, тому що той навал листя, який восени і весною накопичується, його неможливо фізично зібрати все в мішки. Тому періодично це сезонність.
Є звернення громадян, у нас багато, але це сезонність, я думаю, що вже до першого снігу ці навали сміття будуть завжди. Але люди вигрібають, я не кажу, що воно там не вивозиться, періодично ми його вивозимо. Тому хотілося б, звичайно, можливо, частіше, але раз у тиждень, плюс-мінус раз у тиждень, можливо, раз у два тижні здійснюється вивіз великогабаритного сміття, комунальне підприємство вивозить. Але в зв'язку з сезонністю воно накопичується швидше, ніж ми його вивозимо. Ну, сьогодні, зокрема, там, знову ж таки, по Чорновола, не пройшло і тижня, там ну, страх Господній просто, чесно. Ну, там реально лежить вже ну, кубів зі 20 точно сміття. А штрафувати якось не можна? Чи змусити цих голів ОСББ заключати договори якісь на вивіз окремо? Ну, дивіться, тут, не в сезонні, тут навіть договори. Не в головах ОСББ. Голови ОСББ ще практично, ну, у нас нормальна тісна співпраця з головами ОСББ. Є приватний сектор, який ну, для того, щоб не везти на сміттєзвалище, вони просто автомобільними прицепами привозять на місце видалення відходів, тобто на контейнерні майданчики. Хоча на сміттєзвалищі для приватного сектору і для приватних автомобілів у нас сміттєзвалище відкрите, воно працює безкоштовно. Сміття приймається безкоштовно для, від приватного сектора і від приватних автомобілів. Дорога вже зроблена туди просто ідеальна, вже можна проїхати на легковій машині. З задоволенням туди приїхати, але ну, людей змусити витратити якусь літру палива, на жаль, ми не можемо. Але ж важко боротися в такому плані, на Ротондівське прибрали сміттєзвалище, так вони зараз почали робити стихійне сміттєзвалище між 11 і 9 будинком. Просто там вже не можна пройти, кучу сміття вони вивалюють, це все. Так що треба буде теж туди. Віктор Владимирович, хай не якось почергував, але реально вже зробили стихійне сміттєзвалище вже між 9 і 11 будинком. Це приватний сектор чи? Так, да, приватний сектор. Зараз все несе дігілячі листя, все туди вже скоро не можна буде пройти. Поки карательних заходів не буде, не наведемо ніколи порядку. Дотичним до вже порушеного питання було й доручення, що раніше давалося ЖКГ, щодо можливості придбання контейнерів для збору листя. В Україні, які спеціалізуються на виготовленні контейнерів і спецтехніки для цього. Один контейнер, шестикубовий, стоїть порядка 35-40 тисяч гривень. Ну, це досить велика сума, як для контейнера. І плюс автомобіль сам, це мінімум мільйон гривень. Тому в планах є все ж таки тісно поспівпрацювати, як в минулі роки щодо створення, щодо контейнерів для ПЕТ-пляшок, такі саме контейнери плануємо сміло масу зробити і адаптувати під наші сміттєвози для листя. А скільки їх треба місту, наприклад? Багато дуже, значно більше, ніж на ПЕТ-пляшки. Одночасно ми це все не покриємо, тому що ну, крупногабаритного сміття ну, його дуже багато. Його значно більше, ніж побутового сміття. Ну, за 31 тисячу гривень контейнер покупати ніхто не буде. Звичайний контейнер стоїть 6 тисяч для побутового сміття, а той шестикубовий 30 тисяч. Ну, це нереальна сума для нашого бюджету. Розглядається можливість і в подальшому забезпечення приватного сектору окремими контейнерами для збору сміття у кожне домоволодіння. У нас приватного сектору майже 10 тисяч особових рахунків рахується по комунальному підприємству. Взагалі домоволодінь. В місті близько 11 тисяч домоволодінь. Ну, якщо навіть взяти 10 тисяч домоволодінь, ну, на сьогоднішній день яка ціна 240-літрового контейнера? Орієнтовно 1000 гривень виходить вартість одного контейнера. Для того, щоб забезпечити нам все місто, ну, приватний сектор індивідуальними контейнерами для збору сміття, це треба 10 мільйонів гривень. Це шалені кошти. Ні, ну, ці контейнери листя і не піде. Піде? А чого не піде? Наразі у вигляді пілотного проекту у Смілі буде закуплено контейнери для приватних домоволодінь. Де вони будуть встановлені, ще не визначено. Вартість одного контейнера за результатами торгів – 900 гривень. Тобто економія 84 200 на залишок буде проведена спрощена процедура. За кошти обласного бюджету депутатів, наскільки їх виходить купляти контейнери? 462 штуки. 462 штуки, які ми плануємо. 10 тисяч. По приватному сектору, знову ж таки, виберемо мікрорайон, який ну, експериментальний, так назвемо його, я не знаю, можливо, це буде сама вулиця Трипільська і близлежащі вулиці, або у нас також проблематика, отут на вулиці Соборній, біля бази Шафіровського, там також постійно збирається сміття, можливо, це буде Черкаська, Дніпровська, той мікрорайон, там людям під матеріальну відповідальність контейнера видають.
Черкасах є позитивна практика, в Черкасах ще з 2008 чи 2009 року видано контейнера всім індивідуальним будинкам і вивозиться. Да. Але, звичайно, вже тоді сміттєвоз повинен їздити, сміттєвоз, а не просто самоскид і забирати сміття. Хоча було наголошено, що в більшості мікрорайонів Сміли вже мешканці приватного сектору привчились цивілізовано збирати сміття в пакети, на тих кварткомах, де досі порядку не привчені, потрібно посилювати роз'яснювальну роботу, проводити рейди та карати порушників.